20 і 21 квітня, скоріш за все, 20 квітня ввечері, і впродовж 21 квітня ми очікуємо, що через територію області буде проходити два холодні атмосферні фронти. Тому погодні умови будуть змінюватися в окремих районах області, прогнозуються короткочасні грозові дощі і дещо знизяться температурні показники. 20-го температури повітря денні будуть ще в межах від 18 до 23 градусів тепла, а от 21-го нічні температури навпаки зростуть від 4 до 9 градусів тепла, а от денні будуть в межах від 10 до 15 градусів тепла. Із понеділка після проходження двох холодних фронтів на швидке потепління Тернопільщині розраховувати не доводиться, кажуть синоптики. Проте прогнозують, дощів не буде і від середи до кінця наступного тижня з кожним днем ставатиме все тепліше. У тому, що в квітні на Тернопільщині понад 20 градусів тепла, нічого аномального синоптики не бачать. Торік 25 квітня було плюс 28. Якраз для Тернопільської області ті погодні умови, які ми спостерігаємо сьогодні, це якраз є нормальні. Звичайно, середні добові температури повітря мають щодня якесь відхилення, то незначний мінус, останні дві доби мають відхилення в плюс, але в принципі це є типова температура, типова погода, як для нашої області.